то зустрінемо земляка. 26 років, найважчі усі номінації власного спортсмена, 98 кілограмів, 800 грам. Реймша Артур. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Я лише повторюю, дуже швидкий темп. Відпочинок. Я лише повторюю, відпочинок зі штангою на груді. Залишається 4 хвилини 10 секунд, 50 хвилин всього-навсього використав Артур до виконання цієї вправи і вже пів сотні повторень. 4 хвилини. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 58. Відпочинок. 58 повторень. Відпочинок зі штангою на грудях. Часу залишається 3 хвилини 30 секунд. Я нагадую, що можна використовувати відпочинок із штангою на випрямлених руках. Хвилини 15 секунд. 59. 60. 61. 62. 63. Порушення правил, зараз суддя командує штангу на стійки. 63 повторення. 63 повторення. Давайте поаплодуємо Артуру. Дуже мало часу використали, але дуже користовий результат. За наш штангу 55 кілограмів Карабан Андрій місто Козятин. Він 23 роки. Власного спортсмена. До речі, найвищий учасник цієї номінації 80 кілограмів 300 градів. Бух, і зараз ми побачимо, що нам покаже Андрій. Найвищий учасник. Старт! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Відпочинок 35 повторень. 35 повторень за 30 секунд. Залишається в часу 4 хвилини 20 секунд. Учасник виконав 35 повторень. До речі, не тільки найлегший, але й наймолодший на 23 роки учасник цієї номінації відкритої, тобто серед дорослих. Давайте підтримаємо Андрія. Сорок три, сорок четыре, сорок пять.
47 повторень, 3 хвилини, 25 секунд. Залишається до кінця виконання вправи. Ще один учасник підійде на вушах 55 кілограмів відкритої номінації. Це Сердецький Ігор, місто Кіровоград. Я думаю, вже підготовився і провів розминку. 2 хвилини 55 секунд залишається до виконання вправи, 47 повторів. І давайте підтримуємо Андрія. Дуже важкі повтори на фіналі. 48, 49, 50, 51, 52, 52 повтори. І запрошується останній учасник цієї номінації, наш гість із міста Кіровоград, Сердецький Ігор. Давайте описом привітаємо найстарший учасник, 55 років, ветеран, власна вага 84 кілограми, 400 грамів. 5 хвилин часу і побажаємо Ігорю удачі. Давайте обласне підтримуємо Ігоря, 55 років, ветеран.
який виступає в загальному заліку. Зараз 30 секунд на раду суддів, будь ласка, підійдіть.